А ти була в 90-х тією, хто над кимось знущається, чи над тобою? Ні, я не знущалася, ні наді мною не знущалася, але у таборі один раз, я дуже любила табори, і це вже вони були не піонерські, коли були 90-ті, а просто ми їздили там на Азовське море, оці мілкі води Азовського моря, всі в водорослях, коли треба йти 8 кілометрів, щоб дойти хоча б де тобі по коліно, знаєш, оці всі табори, і ми їздили, і в мене одного разу така була неприємна історія, тому що я вже була другий раз на цій зміні, перший раз я поїхала, мені дуже сподобалося, я була там королева краси, там в конкурсі. Скільки тобі було? Ну, я не знаю, може 14, може 15 років. І там були піонер-вожаті, ну, вожаті, вожаті, які вже мене любили, знали. І я приїхала на другу зміну. І до мене, звісно, було трошки інше відношення, тому що я вже була перед цим на зміну, я всіх знала, до мене всі класно відносилися, мені там давали класні ролі, бо вже знали, що я співаю, танцюю, я зразу мене знов на конкурс краси, там все таке. А приїхали дівчата, а це що я їхала від бабушки, це з Київської області, село таке, Ставище. Хто був в Ставищах? Ставище, дружище, область Київська. Ну, це ставищанська еліта туди поїхала. Я пам'ятаю, що коли в мене я прийняла в конкурсі краси участь. Я пам'ятаю, що ці дівчата зібралися після конкурсу краси, прийшли, де я була на першому місці. Я танцювала циганочку, співала пісні, ну там показувала всі свої таланти. Я правда була найактивніша і найталановитіша. Ну, тобто була правда. Як завжди. Ось я виграла, і вони вирішили мені відмстити. У мене була всього одна подружка, з якою я дружила. Ну і що? І давай на мене нависати. Одна там, я як зараз її пам'ятаю. Боже, я собі можу представити, яка вона зараз страшна. Знаєш, така тілка, вона була альбіноска. В неї була рожева шкіра, білі волоси, красні очі. Вона була, отут в неї такі були волосся, таке росло. Вона була схожа на білу крису. Знаєш? І от вона була така ж агресивна, як та біла криса. Дуже агресивна, така тестостеронна. Така прийшла, і за всіх там, всі там стоять ззаді неї, а вона там мені: «Не-не-не, ти що ти думаєш, типа, всі тут за тебе, там все таке, та тут навіть твоя подруга не за тебе». Я дивлюся на свою Наташу, подругу, вона з такими очима, я розумію, що вона сцить. І вони кажуть: «Дивися, ми зараз в неї спитаємо, чи вона за тебе, чи ні, спитати». Я думаю, якщо зараз Наташа скаже, що вона проти мене, я це нахер не переживу. Я кажу: «Ні, не треба в неї питати». От. Ну і коротше, вона тако підходить до мене і тако бере і дає мені ляпаса. О! Біла ця криса, щуриха. Ця щуриха. Що ти мене бачиш? Подивись на себе в зеркало. Ти, мабуть, така страшна зараз стара. Оставить це обов'язково. То подивись на себе в зеркало, потім подивись на мене. Понімаєш? Де я, де ти? Ти дура, дура, дура. 14:44. Різниці тупо немає. Дура. Так от. І вона дає мені ляпаса. І моя подружка за мене якось не вступається. І всі проти мене. Зараз би я взяла б як цю крису. Взяла б за ці білі патли. І била б об стіл або об головою. Поки ніс би не зрівнявся нахрен з черепом. Поки не побачила б я кров. Прошу звернути увагу, жінка з білими локонами, в білій, дуже такій повітряній суконці. Але тоді я чогось застяла. А я обіцялася щойно. Але тоді я чогось застяла. Я пам'ятаю, в мене так бризнули сльози, і я тікаю з табора. Тікаєш? Тікаю з табора. І тобто мене хотіли, а тебе? І я йду пішки. І лупцювали. І я йду пішки, ридаю, понятне діло. Це не було боляче, це було принизливо. Ну, звісно. Це було принизливо. І може ще й тому, що я не... я боялася, що зараз всі на мене нападуть. Понімаєш? Що це мені прийдеться... Я не знаю, чого я тоді застяла. Більше ніколи в житті я, до речі, не стяла. Це мені було таким... Після цього я і зуби била, ну, як так можна і очі виймала. Злякатися, а потім постояти за себе? Тому треба вчитися. Так. Як ти вчилася? Вчилася, в следующий раз вже била. Била, да? Била. В мене була. А за що тебе ненавидили? Що ти такого робила людям? Ну, то я ж тобі розказую, що... Найкраща була просто, да? Ну, просто була красива була. Красивий, талановита. За це мене і зараз ненавидять. Давай вип'ємо. Вип'ємо за любов. Давай за любов і за дружбу. Чим закінчилося, я тобі просто розкажу. Я в 4 ранку вернулася додому з красними очима, а мене вже ці... Шукали мене вже по всьому лагері. Це був прям страшний скандал.
І що було саме обідно, що цей вважатий, який до мене завжди, в нього там була жінка, він з жінкою був, вони до мене дуже гарно відносилися, і коли він мене побачив, він побачив мої очі, він скаже, ти пила. А я кажу, я не пила, я плакала. Ні, ти пила. І мене ще й наказали після цього. Як? За те, що я пила. Кудись я там не могла ходити, там три дні чи що. От дивися, зараз ми з тобою вип'ємо, і ніхто тебе не накаже. А що? Правильно, ти отримуєш задоволення за тебе. Дам пораду я тобі, заїжджай в Ставище. Все тут буде так, як треба, заїжджай, дружище. Оце тобі, дружище, оце таке Ставище. Дам пораду я тобі, заїжджай в Ставище. Все тут буде так, як треба, заїжджай, дружище. Оце тобі, дружище, оце таке Ставище.